Ви слухаєте Ukrainian Lessons Podcast, і це урок 131. Ким були козаки? Це Анна Огойко, ваша вчителька української і новий епізод подкасту Уроки української. Це подкаст для всіх, хто вивчає і любить українську мову. Цього тижня в понеділок в Україні було свято Покрова Пресвятої Богородиці. Це релігійне, християнське свято, на честь Діви Марії або Богородиці. Але також історично. Це свято українських козаків. Річ у тім, що козаки дуже шанували Богородицю, тому 14 жовтня це також День українського козацтва. І нещодавно 14 жовтня також називають День Захисника України, тобто День людей, які борються за Україну, День Військових. Як бачите, це дуже важливе свято, тому зараз в Україні це офіційний вихідний, тому люди минулого понеділка не працювали. Ну, це як Новий рік через Різдво. І з нагоди свята я вирішила розповісти вам трошки про українських козаків. Ну, тому що ви, мабуть, чули про козаків, але можливо ви не впевнені, ким козаки були насправді. Коли вони утворились і чому вони такі для нас важливі? Про це й поговоримо сьогодні. Але самі розумієте, що я не можу вам розповісти все про козаків всього за 15 хвилин. Про них є так багато різних історій, різних фактів, а також легенд, тобто чогось, що не є історичним фактом. Тому. Відразу прошу вибачення, якщо я скажу щось не так. Я буду говорити про те, що я знаю зі школи і з кількох книжок і відео на цю тему. То як, готові починати? Історію України справді не можна уявити без козаків. Ми вважаємо, що козаки це були не просто наші предки, козаки це і були українці. Можна сказати, що козаки це так само наш символ. Пам'ятаєте, як ми говорили у попередніх епізодах, що такі речі, як верба, калина чи вишиванка. Це символи України. Так само козаки. Це теж символи України, це символ нашої ідентичності. Чому так? Спробуймо розібратися. Для початку важливо згадати про історичний контекст тих часів, коли з'явились козаки. Це було 14 століття. Тоді вже закінчився період Київської Русі. І майже вся територія сучасної України належала до трьох держав. По-перше, це було Королівство Польське на заході України. По-друге, це Велике князівство Литовське, це на півночі і в центрі. Воно тоді займало більшість території сучасної України. До Великого князівства Литовського входила Білорусь. Країни Прибалтики і велика частина України. Насправді важко повірити, що Литва, яка зараз така маленька країна, знаєте, в Прибалтиці, що колись це була така величезна держава. Третя держава, яка була на території України, це було Кримське ханство в Криму і на півдні України. Кримське ханство як держава, звичайно. Мала свою специфіку. Якщо Польща і Литва були християнськими католицькими державами, то у Кримському ханстві основною релігією було мусульманство. Звичайно, культура там була дуже відмінна від культури Слов'янських держав. Також у Кримському ханстві не було багато людей для роботи. Тому вони використовували рабів. Раб це невільна людина, тобто людина, яка змушена працювати на когось іншого, це людина без прав. Знаєте, таких людей купляли колись, це раби. Причому у Кримському ханстві рабами мали бути не мусульмани, тому вони часто брали рабів на півночі від ханства. Фактично на території України. Отже, це були такі три великі держави: Польське Королівство, Князівство Литовське і Кримське ханство. Але, крім того, була одна досить велика територія між Литвою і Кримом. І ця територія, в принципі, ніким не контролювалась. Це був просто такий великий степ, його називали Дике Поле. Дике поле, це була територія над Кримським ханством, і там жило досить мало людей, бо це був степ, там були такі досить непрості умови для проживання. Але вже в 15 столітті на цій дикій території, у дикому степу, оселялись люди, які не хотіли бути рабами і не хотіли жити в Польщі чи в Литві. Ці люди були дуже сильні, вони могли за себе поборотись, а також вони вміли полювати, тобто ловити диких тварин, щоб їсти їх так. А також вони ловили рибу. Отже, вони могли жити самостійно, незалежно, вільно. Такі люди називали себе козаками. Цікаво, що козак це слово тюркського походження, тобто це слово, яке яке прийшло з Кримського ханства із Туреччини, слово козак означає вільна людина або розбійник. Ну, з вільною, з вільною людиною все зрозуміло. Козаки хотіли жити вільно, а от розбійник це людина, яка порушує закон. Людина, яка краде, тобто забирає щось у когось. Розбійник, це можна сказати тоді на початку була така професія козаків. Вони нападали на татарів, тобто людей з Кримського ханства, і забирали у них різні речі, продукти. Ну тобто, козаки виживали як могли. А трохи пізніше козаків стало набагато більше, бо люди почали переїжджати в степ, вони хотіли жити вільно, і в результаті козаки починали частіше нападати на татарів, вони більше боролися за те, щоб татари не брали рабів, іноді козаки навіть звільняли рабів з Кримського ханства, і таким чином вони стали. Народними героями. А через деякий час козаки заселили території за порогами Дніпра. Знаєте, Дніпро це річка, найбільша річка в Україні, а пороги це такі підвищення в річці, тобто місця, де є багато води, де рівень води нестабільний. І тому річка в цих місцях небезпечна, це пороги. Я думаю, що ви чули про Запоріжжя. За Поріжжя. тобто територія за порогами Дніпра. Зараз це область України, Запоріжжя. І там, на Запоріжжі, на Дніпрі, є острів Хортиця. Це дуже хороший острів, щоб захищатися від ворогів. Тому що там, знову ж таки, є високі пороги, там небезпечна річка. На цьому острові так звані запорозькі козаки утворили свій центр. На Хортиці вони будували укріплення для захисту, вони називались Січі, тому фортецю козаків на острові Хортиця назвали Запорізька. Січ, тобто укріплення за порогами. До речі, зараз ви можете відвідати Хортицю. Якщо ви поїдете в Запоріжжя, ви можете там сходити на екскурсію на Хортицю на острів козаків. Можливо, ви вже там були? Я ще ні, на жаль. Ну, а далі історія козаків тільки починається. Козаки брали участь у різних війнах спочатку з татарами, потім з поляками також і з московитами. Козаками керували різні гетьмани. Гетьман це ватажок, тобто лідер, головна людина. Цей термін використовували також в Польщі, в Чехії, в Литві – а в Україні першим гетьманом козаків став Байда Вишневецький. А, мабуть, найвідомішим гетьманом козаків був Богдан Хмельницький. Ви точно чули про нього, так? Якщо ви були в Києві, то ви бачили пам'ятник Богдану Хмельницькому на Софіївській площі. Він там такий стоїть на коні. Бачили? Інші відомі гетьмани козаків це. Іван Бріховецький, Петро Дорошенко, Іван Мазепа. Ну, Про кожного з них можна розповідати цілу купу історій. Але я б хотіла вам розказати більше про. Самі особливості козаків. Лікав, ползав, задумав, сказав, прощали, воронень, У ті часи, коли європейці бачили козаків, вони навіть не могли зрозуміти, хто це такі, що це за народ. Бо козаки були одягнені їхній одяг був. Ніби мусульманський, такий незвичний оригінальний одяг, не європейський. Але з іншого боку, вони були православними, вони мали дуже сильну віру, носили завжди на шиї хрест. Крім того, дуже відома типова зачіска козака. Це оселедець. Взагалі, оселедець це така популярна в Україні риба, солена риба. А як зачіска, це брита, тобто лиса голова з одним таким довгим пасмом волосся. Важко описати це краще загугліть. Козак з оселедцем. Така зачіска була дуже функціональна, тобто дуже зручна для погоди в степу. Це, власне, важлива особливість козаків. Вони жили в степу і тому мали досить особливий стиль життя. Ще можна згадати про такий термін, як курінь. Курінь це основна адміністративна одиниця козаків. Тобто, козаки ділилися на курені, там вони жили важливі питання козаки вирішували на радах. Рада, так як і сучасна назва нашого парламенту Верховна Рада. Тоді всі козаки разом з гетьманом збиралися на раду, щоб вирішити якесь важливе питання, і вони також голосували. Козаків ставало більше і більше з кожним роком, і у сімнадцятому столітті козаки стали важливою частиною величезних війн на території Східної Європи. Важко описати всі ці події, але якщо коротко, то козаків стало так багато, що вони могли почати боротьбу проти Польщі і Литви. Тоді Польща і Литва утворили одну державу: Річ Посполиту. Так, от козаки боролися проти Речі Посполитої, а саме проти шляхти. Шляхта – Це були такі заможні, багаті поляки, які не давали козакам розвиватися. Вони не давали їм бути також багатими, і вони не давали козакам мати статус лицарів. І за часів Богдана Хмельницького козаки об'єднали свої зусилля з Московією. Тобто боролися разом із Росією проти Речі Посполитої. А потім розпочалась північна війна, війна між Московією і Швецією, і у ній також важливу участь брали козаки. Причому вони були в двох арміях на протилежних боках. Але це вже інша історія. Так, ті часи були справді кривавими, тобто пролилось багато крові, померло багато людей. Криваві часи. Але для нас важливо те, що багато людей, які тоді жили на території України, почали називати себе козаками, а потім козаками-українцями і в результаті просто українцями. Ера козаків закінчилась. В середині 18 століття, коли остаточно сформувалась Російська імперія. І цар, російський цар заборонив існування запорізьких козаків і гетьманів. Але з тих часів для українців козаки це дуже важливий символ, це певний такий романтичний образ вільних людей. Людей, які можуть самі організовувати своє життя і готові боротися за свою свободу. Звичайно, козаки тепер для нас досить такі легендарні так, ідеалізовані. Але також для нас це важлива частина нашої історії та культури. І я думаю, це саме тому, що для козаків свобода, воля були пріоритетом. Ось така коротенька історія про козаків. Це дуже загально і коротко, але якщо ви хочете дізнатися більше про козаків чи взагалі про історію України, я хочу вам сьогодні порекомендувати один онлайн-курс. Це курс, він безкоштовний в інтернеті про українську історію. Це курс розроблений для українських старшокласників. Він досить складний, там українська мова там, досить складна, але ви можете спробувати. Там можна слухати, дивитися відео або читати про історію. Посилання на курс ви можете знайти на сторінці UkrainianLessons.com, риска епізод 131. Ну, а тепер, як завжди, розглянемо вирази та ідіоми. Спочатку я сказала, що з нагоди свята я розповім вам трошки про українських козаків. Нагода це, інакше кажучи, хороший момент для чогось. Наприклад, поїздка в Запоріжжя це гарна нагода дізнатися більше про козаків. Ми часто також кажемо. З нагоди, особливо з нагоди свята, наприклад, з нагоди Дня Незалежності України я розповідала на подкасті історію проголошення незалежності. Це був епізод 123. Можете послухати, це ще один непоганий історичний урок на подкасті. З нагоди Дня Незалежності України. Я розповідала на подкасті про історію проголошення незалежності. Також сьогодні я казала таке. Самі розумієте, я не можу розповісти вам все про козаків за 15 хвилин. Можливо, ви пам'ятаєте інший вираз – «само собою зрозуміло. А самі розумієте, це щось схоже. Тобто, це щось очевидне. Ви розумієте, що я маю на увазі. Самі розумієте. Самі розумієте, щоб записати цей епізод, я почитала більше про козаків і подивилася відео. Самі розумієте, також я сказала, що я прошу вибачення, якщо я скажу щось не так. Просити вибачення це казати вибачте. Прошу вибачення чи прошу вибачення це більш офіційна форма до просто вибач. Далі, на початку я казала, що козак це теж символ України, це символ нашої ідентичності. А чому так? Спробуємо розібратися. Слово розібратися це дуже корисне слово, яке ми вживаємо, коли говоримо про щось непросте, про щось, що треба проаналізувати, треба в чомусь розібратися, дізнатися про щось більше. Або в недоконаному виді він добре розбирається в історії України. Тобто він добре знає історію України, або вона в цьому не розбирається. Тобто вона погано знає це, вона не спеціаліст з цього питання. Розібратися, розбиратися, коли я говорила про Велике Князівство Литовське. Я казала, що важко повірити, що Литва, яка зараз така маленька країна, колись була такою величезною державою. Важко повірити у щось. Тобто, це досить дивно, це несподівано. Важко повірити, що серіал Ігри престолів закінчився. Мені здавалося, що він буде йти вічно. Важко повірити, що цей серіал. Закінчився. Далі я говорила, що розбійник це людина, яка порушує закон. Порушувати закон. Ми вживаємо ці два слова разом, коли говоримо про злочинців, про людей, які порушують закон. Тобто роблять щось нелегальне. Злочинці чи розбійники порушують закон. Закон. Козаки порушували закон, коли нападали на татарів, тобто, вони крали у них різні речі, продукти, вони виживали як могли. Тут корисний вираз, як могли. Тобто, вони робили все, що можна, все, що могли, щоб вижити. Наприклад, коли я записую ці епізоди, я стараюсь говорити так чітко, як можу, так чітко, як можу. І остання фраза: якщо коротко, важко швидко описати всі події про козаків. Але якщо коротко, то козаків стало так багато, що вони почали боротися проти Польщі і Литви. Якщо коротко. Тобто, якщо говорити небагато, якщо говорити коротко, можна багато розповідати про козаків, але якщо коротко, то фактично це перша українська армія. Якщо коротко. Цікавинка з граматики. Хто такі козаки? Ким були козаки? Ви знаєте, що це за слово, ким? Ким це фактично слово хто, але в орудному відмінку. Наприклад, ким ти працюєш? Я працюю вчителькою або ким були козаки? Вони були вільними воїнами. Такі слова, як хто, що, а також хтось, щось, мають особливе відмінювання. Хто у родовому немає? Кого? Давальний? Кому знахідний? Теж кого орудний? Ким і місцевий. На кому. Так само що. Немає чого родовий. Давальний. Чому? Знахідний. Що орудний. Чим і місцевий на чому. Так само слова хтось і щось ми вживаємо їх дуже часто. Наприклад, сьогодні я казала, що раб це невільна людина, людина, яка змушена працювати на когось іншого. Або я говорила, що є багато легенд про козаків, тобто чогось. Що не є історичним фактом. Відмінювання слів хтось і щось, таке саме, як хто і що, але ми додаємо завжди с. Хтось не має когось, давальний комусь, знахідний когось, орудний – «кимось», і місцевий на комусь. І щось маємо чогось. Чомусь, чогось, щось, чимось і на чомусь. Знаю, знаю, ці форми може бути досить непросто запам'ятати, але вони дуже важливі, бо ми їх справді часто використовуємо. Тому, якщо ви підписані на преміум, обов'язково зробіть вправу з граматики. Вона є у конспекті уроку. А щоб отримати доступ до конспектів, тобто до преміум підписки, заходьте на сторінку епізоду ukrainianlessons.com Риска, епізод 131. І це все на сьогодні. Можливо, тепер ви краще розумієте, хто такі козаки і ким вони були. А якщо вас дуже цікавить українська історія, ще раз рекомендую вам онлайн-курс з історії України. Посилання на курс, а також інформацію про преміум підписку, ви можете знайти на сторінці ukrainielessenс.com риска епізод 131. ukrainialessons.com episode 131 Бажаю вам гарного дня чи вечора. Всього найкращого. Па-па!